У Рівненській міській лікарні встановлюють кисневу бочку. Вона стане другою резервною. Закупили її за кошти державного бюджету. Витратили 1 200 000 гривень. Тепер дві кисневі бочки зможуть забезпечити киснем всю лікарню на добу. З подробицями Яна Євтушок. У центральну міську лікарню доставили ще один кисневий резервуар. Встановлюють цистерну поблизу приймального відділення. Її ємкість – 2 тонни. Зараз ми закупили саму сучасну такий резервуар французький, який дозволить додати ще нам потік кисню. І ми будемо мати можливість надати допомогу ще більшій кількості людей. У лікарні перебуває понад 200 хворих на ковід. Ще одна цистерна дасть можливість надавати медичну допомогу в безперебійному режимі. Під час морозів кисень у ній не замерзатиме. Загалом функція цього резервуару така. Накопичення рідкого кисню стоїть випаровувач. Випаровувач перетворює рідкий кисень газоподібний. Газоподібний кисень постачається до ліжка пацієнта або до апарату штучної вентиляції легенів, який забезпечує високий потік кисню для лікування дихальної недостатності. У міській лікарні Рівного перебуває 105 киснезалежних пацієнтів з ковідом. З початку пандемії у медзакладі налічувався один резервуар, який давав 3 тонни кисню. Однак віднедавна його стало бракувати. Ті хворі, які вже виписались, які пішли, їм всім потрібен кисень. Тому вони повинні роздихувати легені, в залежності від того, від важкості. І в нас вже з'явилися пацієнти на реабілітації свого роду. Вони лікуються і дихають на кисень. І потреба різко збільшується. Ця киснева бочка куплена за кошт державного бюджету. Її вартість – 1 200 000 гривень. До слова, у Дубенській міській лікарні вже встановили кисневу станцію. Вона одна з перших в районних центрах Рівненщини. Таку ж планують встановити і у Рівненській міській лікарні. Яна Євтушок, Олександр Бойко. Новини Рівного.